fight. Could we have peace for just tonight? Tomorrow we die. Tomorrow that's. So why waste this time? За ініціативою таксистів міста Чернівці виїжджають таксисти разом із людьми на Київ. Таксисти Чернівців сконтактували з таксистами із Хмельницького. На об'їзді в Хмельницьку будуть під'єднуватися таксисти з Хмельницького із людьми. Це десь буде орієнтовно через 2,5 години після того, як ми виїдемо звідси. Синхронізувати цю роботу, цей контакт будемо із таксистами із Хмельницького. Деякі таксисти самі забезпечують, деякі ми забезпечуємо пальним від штабів Батьківщини, Свободи, Удару і студентського опору. Частина людей, які не вміщаються, будуть ще від'їжджати на 19-20 годину від туриста або на 21-30 від автовокзалу, яку формує Всеукраїнське об'єднання «Свобода» додатково ще автобус. Зараз займаємося відправкою людей до Києва. Вся увага і всі наші потуги направлені на те, щоб відправити людей. Всіляки допомагаємо, чим можемо. Сьогодні відбулося засідання регіонального штабу національного спротиву, де було прийнято рішення, що весь склад нашого європейського майдану, Євромайдан відправляємо до Києва. Тут залишаються тільки намети, де будуть реєструвати тих людей, які мають бажання їхати до Києва. Stifled at birth, now at my end. Київ їду підтримати народ України. Я давно мав ще поїхати, але хлопці казали, що почекай ще не час. Треба буде ще свіжих сил. Якраз ми збираємося. Я позвонив до своїх хлопців, вони теж під'їдуть, там зустрінемося в Києві. Ми свіжіші, бо там хлопці вже втомилися на Майдані стільки сидіти, а ми трошки свіжіші та поможемо їм. Їдемо до Києва. Їдуть наші машини, таксі під'єднуються з Хмельницька, з Житомира. Теж машини до нас. Вами добровольці. Українки. Українки. Дороги ми не боїмося, якщо вирішили в таку погоду їхати. Збираємося їхати в Київ, підтримати наш народ український. Бо наш президент зрадив Україну, і ми за народ. Пора міняти нашу владу. Бо нема цієї влади, порядку ніякого. Це так, подзвонили, сказали, Коля їдеш, Київ, їду. Не ворушак діло. А гроші – це зло. Я не знаю, не рахував, але не в грошах діло. Головне – підтримати народ, бо там потрібна підтримка нашого народу, нашого Чернівецького. Це тільки що організовано. Житомир. Їдемо в Київ. Виручать свою молодь, тому що вона казалась більш сознательною, чим старики, більш сплочені. Їдемо виручати, тому що треба. Прийшло час. Thank you.
tomorrow.